У Тулі, що на Росії, вранці 26 листопада прогриміли нові вибухи, засоби масової інформації з Мордора пишуть про збиття безпілотників. Росіяни після нічної атаки безпілотників заявили про нові вибухи над містом Тула. Інші пишуть, що бачили проліт ще декількох безпілотників над містом. Російські засоби масової інформації пишуть, що збито два безпілотники, тобто, за ніч вони збили нібито 6 дронів.